До нас звернулися перевізники з питання підняття тарифів. Було подано економічно обґрунтовані розрахунки. Вони подали на комісію. У нас працює комісія, міська комісія з питань реалізації цінової політики у житлово-комунальному господарстві та на міському пасажирському транспорті, яка провела своє засідання, запросила перевізників, і на цій спільній нараді було розглянуто це питання. Вони подали спочатку розрахунок на 8 гривень 83 копійки, яке, звичайно, трошки завелике на даний період часу. Мотивація була одна, що за період, який не піднімалися тарифи, було багато підняття заробітної плати, піднялися ціни на ремонт автомобілів, автобусних, в даному випадку автобусних перевізників, піднялися паливно-мастильні матеріали ціни, піднялися ціни взагалі на все.